Як це що? Письмо Діду Морозу пишу, Назар. І що там? От, дорогий Дід Мороз, бажаю кожному українцю. Дальше не написав. Що письмо? То вже ж новий рік вже давно закінчився. Ти що, Назар, не знав, я старовір же. Ти людей навіть з Різдвом не поздравив, чуєш ти, старовір. Бери краще на бонга грай. Та їх порвав, ті бонги. То напиши йому, що я порвав бонги. Прийшли мені ізоленти хорошої. О, бажаю кожному українцю по бонгу. Так, що їм ще побажати? Щастя, здоров'я, багатства, благополуччя. Щастя, я думаю. Землі сирої. І сирої землі їм бажаю, так. Да. Нехай їм та земля сира. Як це? По соток 12 хоча б. По 12 і по 14. В Криму, хай. В Криму. Хорошо, ну, окей. Або воно в селі нашу, в сусідньому, в Степанівці. В Степанівці ж земля хірова. Ну то хоч десь під Києвом, може десь. Ну хоч під Києвом, хоч під Степанівкою. Що їм ще? О, позабирай всіх смартфони. Позабирай всіх смартфони, щоб люди почали общатись. І інтернет виключив на тиждень. На тиждень? На тиждень, так. Да. По всій Україні? По всій Україні. По всій Україні, хорошо. Хай тільки спілкуються з людьми. Так. Да. Хай людьми будуть. Хай людьми будуть, а то стали всі як роботи зомбі Android. Ми вже снігу побажаємо. Снігу теж, так. Да. Хоча б сантиметрів 5. Та хоч трошечки, хоч 5-6 сантиметрів. Так, снігу. Білого бажано. І морозного, мінус 4, щоб почало бути. Чи мінус 3? А то й мінус 3. 5. Я не знаю, щоб мороз був. Давай ми ще всім побажаємо що? Тепла. Тепла. Достатку. Достатку, согласен. Кохання. Кохання. І миру. І миру. І миру. Слухай, нормальна пісня виходить. Достатку і миру. Слухай, а для себе що ти хочеш? А нам що? Для себе. Так, да, для себе. Хочу, щоб в цьому році у нас було 50 концертів. 50? Ну, хоча б 30. Ладно. Ні, давай 50. Ай, 50. 50 концертів. Для кого? Для людей. Для людей? Для українців. А від кого? Від гурту Соєжа Культепе. Від Соєжа Культепе? Да. Клас. Ну то що, давай ще заграємо назад. Давай. Да? Давай. Давай. Як тільки сонце сховається за краєвид, тоді відкриється для тебе новий світ, де вурдалаки у зграї позбираються, і до півночі гульки починаються. Та це нічого, це тільки початок. Вони, як завжди, ще позвуть дівчаток. А ось пізніше, коли війдуть в кондицію, тоді почнуть на мордах репетицію. Всі бухарь-мажор, всі бухарь, веселий вечір, всі богу-мінор, всі мінор. Наступний день сонце сіло вже, давно горить у печі. Три години ночі догорить останній пень. Всі бухарь-мажор, всі бухарь, веселий вечір, всі богу-мінор, всі мінор. Наступний день сонце сіло вже, давно горить у печі. Три години ночі догорить останній пень, останній пень. Три години ночі останній пень, останній пень, останній пень. Години ночі, всі бухар-мажор. Родінчо, ждемо на концертах? Так, да, приходьте. І ми прийдемо. І за нами слідкуйте. Ми вас дуже любимо, вітаємо всіх старовірів і всіх українців зі святами, з старим Новим Роком. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя. В ваших родинах і в ваших думках. І серцях.